Слотокін. Королівський сезон починається. Що ж, рухаємось далі і поговоримо про авіацію. Про авіацію, яку нам мали би надати наші союзники. Що цікаво, Джон Кірбі повідомив наступне. Він сказав дві речі. Що ми нарешті, тобто Україна використовує касетні боєснаряди на фронті, ми це говорили із Сергієм Череватим, і відповідно використовуємо ми ці касетні боєснаряди дуже якісно. Я вам нагадаю, що таке касетний боєснаряд, хто не знає, це 155-й калібр, летить, і потім багато є, один з них видів, це 72 гранати всередині цього снаряду, вони розлітаються і накривають периметр. Це дуже зручно і дуже вміло використовувати, наприклад, на південному напрямку, де є скупчення ворога, і там є і міни, і копи, і дуже багато живої сили. Тобто накриває і знищує по периметру сили противника. Радіус дії, діаметр дії може бути 300 метрів навіть. Друге, що сказав Кірбі, про надання нам авіації. Тут стає значно цікавіше, тому що, нагадаю вам, розвиток подій. Спочатку було повідомлено, що наших пілотів будуть навчати в червні місяці. Так звана коаліція винищувачів, авіаційна коаліція, з якою Володимир Зеленський їздив по країнах Європи, домовлявся перед самітом НАТО в Вільнюсі. І, власне, цього не сталося, тому що одна з країн, яка мала би навчати нас в червні, не називається яка країна, але, можливо, це одна з країн Скандинавії, можливо, Данія. Власне, сказали, що інфраструктура на червень не була підготовлена, не було враховано всіх параметрів, відповідно, в червні не могли розпочати навчання. Згодом від Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ, стало відомо, що в серпні, на початку вересня, почнуть навчати наших пілотів орудувати авіацією. І прогноз був у міністра наступний, що, власне, F-16, про який мову ми і ведемо, звісно, появляться в Україні, з'являться в українському небі орієнтовно в березні місяці 24-го року. Ми прекрасно розуміємо, це третій місяць, зараз сьомий місяць, це мінімум півроку. Так, це багато часу. І от Джон Кірбі що сказав наступне, що цілком ймовірно, що F-16 можуть з'явитися в Україні до кінця цього року. І це важлива інформація, тому що ви розумієте, так, що доктрина НАТО що передбачає? Можна вести контрнаступальні дії, так, лише за переваги в повітрі. В нас її, звісно, немає, тому що авіації нам потрібної немає. Згодом багато було розмов, чому в нас немає F-16. Спочатку казали, що F-16 немає, тому що ППО Росії потужне і є великий ризик втрати авіації. Згодом казали, що це будуть нести репутаційні втрати для США як світового лідера в усьому. Тому що, мовляв, пілоти українські не будуть добре вміти орудувати F-16-ми. Відповідно, найбільший опонент F-16 – це є Су-35. Також включається сюди ППО. І, відповідно, почнеться велика кількість збиття F-16, і це будуть репутаційні втрати Сполучених Штатів як сильного, потужного гравця в військовій сфері. Тобто в Білому домі думали наступне. Почнуться збиття F-16, і ми на світовій арені будемо виглядати як ті, хто маємо недосконалі машини. От така була в них теорія. А ми знаємо прекрасно, що всі модельні покоління F-16, 15 і наступні активно продаються по всьому світові. Ну, от бачите, Джон Кірбі каже, що до кінця року ми дуже надіємося, що ці пташки в нас будуть, тим паче, що наші пілоти будуть навчатися за швидкою прискореною програмою. Військові експерти кажуть, що для повного перенавчання, наголошую, а не навчання з нуля, тому що наші пілоти вміють використовувати авіацію, потрібно 3-4 місяці. І після тих 3-4 місяців, ми якраз бачимо, це кінець року, зможемо, я теж дуже сподіваюся, і теж хочеться вірити словам Джона Кірбі, що ще в 23-му році ми побачимо ці пташки в нашому небі. Далі говоримо про Одесу. Місто страждає останні дні найбільше серед усіх населених пунктів України. І зараз з нами є на зв'язку Сергій Брачук, це речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергій, вітаю, слава Україні! Героям слава, слава Збройним силам, вітаю! Пане Сергій, розкажіть, будь ласка, що сьогодні вранці відбувалося в Одесі, тому що постійно повітряні тривоги лунають, скасовують, знов лунають, що прилітає, куди потрапляло в Одесі і області? Дійсно, у нас вже 4 ночі поспіль ворог наносить удари по Одесі та Одеській області. І, власне, зараз ми можемо говорити про те, що лунала повітряна тривога 2 рази поспіль. Зараз буквально відбувся відбій.
була ракетна атака. Звичайно, про подробиці цієї атаки вже будемо говорити трошки пізніше. Повідомлять про це наші військові. Попередньо могли бути пуски ракет «Онікс» та тактична авіація ворога була задіяна активно у акваторії Чорного моря Су-35 і, можливо, використовувалась Х-59 ракета. Тобто сьогодні оце про цю атаку ми говоримо попередньо, але вона відбулася. Дійсно, вночі сьогодні ворог, це в четверта атака, в день це була п'ята за 4 дні. Вночі сьогодні ворог теж використовував двічі, правда, калібри. Зараз у Чорному морі, зразу, щоб про оперативну ситуацію в морі, знаходиться 7 ворожих кораблів, серед них один ракетоносій, який має на борту 7 калібрів, це можливий залп. Так от, власне, вночі ворог атакував Одещину. Були, на жаль, влучання, це 2 ракети в склади зерносховища одного з агропідприємств нашої області. Було, на жаль, знищено 100 тонн гороху і 20 тонн ячменю. Ці 2 ракети, 2 калібри прилетіли одна за одною. Коли рятувальники приступили до ліквідації наслідків цього удару, виникла пожежа, зрозуміло, то буквально відразу, там за якийсь певний час, ворог ще однією ракетою, ще однією крилатою ракетою морського базування типу «Калібр» завдав удару. Добре, що відреагували на сигнал повітряної тривоги вже другі рятувальники і пішли в укриття. На жаль, постраждала спеціальна техніка, вона повністю була зруйнована, але найголовніше – живі люди.